В Україні 15-та година. Варту у марафоні перебирає команда «Інтера». Ми з вами до ранку. Мене звати Анастасія Довгола. Новини на цю годину маємо такі. Українські дрони цієї ночі вдарили по заводу імені Свердлова у Дзержинську. Це Ніжньогородська область Росії, 900 кілометрів від українського кордону. За даними джерел агенції «Укринформ» в СБУ, атаку здійснили спільно Служба безпеки України, Сили спецоперацій та Головне управління розвідки Міноборони України. Завод перебуває під санкціями ЄС та США, оскільки його продукція використовується у війні проти України. Зокрема, там виготовляють вибухові речовини, авіаційні та артилерійські снаряди, керовані авіабомби, боєголовки до ракетних комплексів ППО. Як зазначили у СБУ, до економічних санкцій нині додалися дронові, які дають моментальний ефект. Робота над урізанням військових спроможностей ворога триватиме і надалі. Не лише у Нижньому Новгороді через масовану атаку українських дронів сирени лунали у Липецькій, Тульській, Рязанській, Орловській, Іванівській, Курській, Калузькій та Московській областях. У низці населених пунктів чули вибухи, подекуди фіксували займання. В аеропорту міста Казань через загрозу безпілотників запровадили план «Килим». Йдеться про заборону на будь-які польоти у просторі радіусом 200 кілометрів від литовища. Майже 20 авіарейсів затримано і на приліт, і на виліт. У Кривому Розі завершили рятувальну операцію на місці нічної атаки. Як повідомив голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак, кількість постраждалих унаслідок російських ударів зросла до 17. Окупанти вночі поцілили по місту 2 балістичними ракетами. Серед потерпілих рятувальники, поліцейські. Вони зазнали поранення на місці першого удару. Саме під час ліквідації наслідків росіяни вдруге атакували ракетою. Пошкоджено 15 багатоповерхівок, магазини, кав'ярня, церква, відділення банку, офісні приміщення та газогін. А ще техніка ДСНС, карети швидкої та 1,5 автівок. Окупанти накривали з артилерії також Марганецьку громаду. Зранку обстріляли райцентр без постраждалих. Від чергового ворожого обстрілу оговтується Запоріжжя. Напередодні росіяни скинули на місто авіабомби. Поранені 10 людей. Більше розповість наша кореспондентка Інна Гогой. Вона зі студії наживо. Інно, вітаю тебе. Тож розкажи, що наразі відомо про стан постраждалих перш за все. Вітаю, Настя. Наразі, за тими даними, які надала обладміністрація, у лікарнях перебувають 3 людей. Залишається це 55-річний чоловік, він у стані середньої важкості. Також ще кілька днів під наглядом медиків прибудуть у лікарні 2 постраждалих дітей 9 і 13 років. Це дівчатка обидві. Ну, а ще 7 постраждалих людей лікуються наразі амбулаторно. Нагадаю, що по місту росіяни вдарили напередодні близько 18-ї години вечора. Ну і, власне, у цей час, а тим паче ще у вихідний день на вулицях повно людей було. І за попередніми даними, які оприлюднили поліцейські, били фабами, завдано 3 авіаудари. І у різних районах міста внаслідок обстрілів пошкоджено зо 2 десятки житлових будинків, а також торгові приміщення і автівки місцевих жителів і склади. Ну, власне, ліквідація наслідків обстрілів почалася ще вчора і майже одразу після обстрілів. І сьогодні роботи продовжилися. Комунальники прибирали сміття і також латали вибиті шибки у пошкоджених будинках. Лад у своїх квартирах потрощених наводили і самі місцеві жителі. Ну і, власне, також на місцях допомогу і підтримку надавали волонтери і представники гуманітарних місій. Зокрема, привезли будівельні матеріали і теплі речі. Також працювали на місцях і соціальні працівники, які збирали інформацію щодо пошкодженого житла і пояснювали мешканцям побитих осель, яку допомогу і як саме вони можуть отримати. Ну, а в цілому, окрім Запоріжжя, останньої доби росіяни обстріляли в області ще 8 населених пунктів. Зокрема, з авіації також гатили по Малій Токмачці, Роботиному та Гливадному. Решту прифронтових територій обстрілювали артилерією та безпілотниками. По області загалом завдано майже 250 ударів. Така інформація станом на зараз по Запоріжжю і області. Я продовжую стежити за ситуацією. Насте, вам слово. Дякую, колего, за докладну інформацію. Інна Гогой розповіла про наслідки обстрілів Запоріжжя та області. Понад 37 тисяч споживачів знеструмлено у Роменській громаді на Сумщині внаслідок нічної атаки росіян. Окупанти завдали авіаційного удару сьогодні вранці. Як повідомила обласна влада, крім цього, росіяни також здійснили 15 обстрілів прикордонних територій. Зафіксовано 18 вибухів. Через це більш ніж 14 тисяч людей залишилися без світла. Це жителі 130 населених пунктів із 6 громад області. Наші оборонці знищили у небі над Сумщиною 11 ворожих дронів. 31 шахет збили наші захисники під час нічної російської атаки. Як повідомили у командуванні повітряних сил ЗСУ, окупанти запустили по Україні 2 балістичні ракети «Іскандер-М» з території Криму та 49 безпілотників з території Російської Федерації. Серед БПЛА і шахеди, і дрони невстановленого типу. Ворожі літальні апарати збили у 12 областях, 13 дронів локаційно втрачені. Інформацію щодо їхнього збиття наразі уточнюють. 2 БПЛА рухалися у напрямку Білорусі. Пару леопардів із Покровська привезли до Вінницького зоопарку. На Донеччині тварини мешкали у приватному звіринці, проте систематичні обстріли змусили власників евакуювати тварин до безпечнішого регіону. Нині хижаки на реабілітації, вони адаптуються до нових умов проживання та звикають до тиші. Поки самка леопарда мирно дрімає, самець повільно прогулюється просторим вольєром. Цих 2 красенів нещодавно евакуювали до Подільського зоопарку з обстрілюваного росіянами Покровська. Їм по 4 роки. Попереднім власникам цих тварин було надано клички «принц» та «принцеса». Самець чорного кольору, самка рябого. Ми на все погоджуємося, щоб вони успішно в нас прижилися, звикли вони до нас, а ми до них. На попередньому місці про тварин дбали і піклувалися, але через постійні обстріли Покровська директор місцевого звіринцю мусив шукати їм безпечніший прихисток. Було вимушено переміщено тварин, тому що там вже не було кому за ними доглядати. На превеликий жаль, вже 1 був 200-й працівник і 2 300-х, такі, що на даний час не знаємо їхніх долі. Тварини під час переміщення переїхали добре, тварин довезли добре, особисто сам проводив евакуацію тварини. Після обстеження виявилося, у леопардів проблеми зі здоров'ям. У них погіршився зір, ймовірно, це наслідок контузії. Тому нині тварини на реабілітації перебувають під постійним наглядом ветеринарів. Невеличка, але є контузія. Але на даний час тварини споживають корм, а саме м'ясо, добре, воду п'ють добре і оправляються, ходять в туалет також добре, що для нас це є самою великою радістю. Працівники Подільського зоопарку розробили для леопардів спеціальну систему харчування. І сподіваються, що вже незабаром вони відновляться від пережитого і зможуть дати потомство. Загалом, кажуть фахівці, потрібно вдосконалити умови для тримання евакуйованих хижаків з небезпечних регіонів, аби якомога більше екзотичних звірів лишалися у вітчизняних зоопарках. Ми маємо докласти максимум зусиль, створити у місцях, де менш інтенсивні бойові дії, такі умови для їхнього утримання та розмноження. Юлія Курчевська, Влад Курчевський, Подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини». Наш марафон триває і далі у фокусі уваги знову Кривий Ріг. Олексій Фадієв готує включення. Прошу. Дякую, Анастасія. Так, дійсно, будемо говорити про останню ситуацію в Кривому Розі, по якому, як ви знаєте, Росія ударила в чергове